Слава Ісусу Христу! Сьогодні, 18 червня, на стадіоні в Опришицях відбулася товариська зустріч між командами церкви Вознесіння Господнього, що знаходиться по вулиці Чорновола, та церкви Святої Параскеви в Опришицях. Гра була дуже запальною і насиченою, обидві сторони виявилися досить сильними, але майже закінчився на боці команди церкви Святої Параскеви з рахунком 2-1. Хочу побажати всім, хто буде переглядати цей відеоролик, що цей футбольний турнір присвячений за мир і спокій нашій державі Україні, щоб не лилася кров, не гинули наші військовослужбовці. Тому до нових зустрічей, до нових перемог. Слава Україні! Героям слава!